Ще прийом не розпочався, а до головної лікарки Давидівської амбулаторії уже черга. Дуже добра лікарка. Така, що вона приємна, вона прийме вас, вона з вами поговорить, порадить вас, то що має бути. Дуже нам допомагає, порадить, підскаже, як треба направити, дуже хороша. І дітям допомагає, і нам, дорослим. Ірина Гнатів сюди переїхала ще 2006 року. Вона спершу стала ВО головного лікаря, а потім офіційно отримала цю посаду. Ще в старій амбулаторії скинула лікарського халата та самотужки і частково своїм коштом робила ремонти. Тоді ж і боролася за довіру мешканців. Брала кардіограф, йшла в село хата в хату. Спочатку не сприймали. Говорила, я ваш лікар, я тут розпочала свою роботу, давайте я вам зроблю кардіограму. Хтось відкривав двері, хтось не відкривав, по-різному було. А ще просили священиків розказувати парафіянам про різні акції здоров'я. І це спрацювало, довіра зросла. Андрія Сергійовна, заведіть жіночку маніпуляційну, хай Оля промиє рану і уробить. Так. Давайте. У новеньку амбулаторію медики переїхали 2010 року, а наприкінці минулого підписали угоду з Національною службою здоров'я України. І тепер мають фінансування від неї, а також підтримку від Давидівської громади. З нашою сільською радою, з нашою їхньою допомогою ми подавалися на обласні мікропроекти і, власне, перемогли, стали переможцями, отримали цей гематологічний аналізатор і аналізатори два сечі. Один в цій амбулаторії ми поставили, а другий – у нас є ще одна амбулаторія в структурі, в Чижках в селі. Ірина живе в амбулаторії, тож до робочого кабінету їй пару хвилин. До сьогодні назбирала понад 1900 пацієнтів, серед них – мешканці сусідніх сіл Львова. І навіть є пацієнт зі столиці. Їхав мужчина, йому стало по дорозі погано, він запитав, де є найближчий медичний заклад, в нього був серцевий напад, і він звернувся в наш заклад, надала допомогу, і через 3 місяці він просто приїхав подякувати, сказав, що хоче підписати зі мною декларацію. Умови покращилися та й місця побільшало, тож задоволені усі. Амбулаторія була зовсім інша, і приміщення було інше. І лабораторія там займала 5 квадратних метрів. От тепер собі уявіть, трошки легенько прикиньте, коли тут 18 квадратних метрів і 5. Ще не всі у громаді підписали декларації, тож лікарі знову ходитимуть від хати до хати і закликатимуть їх підписувати. Софія Трощук, Володимир Квятковський, Західнет, новини.